кожному ранку біля Євробазару вирує ярмаркове життя. Від різноманіття продукції очі розбігаються, адже сюди з'їхалися понад півсотні товаровиробників з усієї області. Ярмарок «Агродень у Сумах» вже третій рік поспіль проходить за ініціативи обласної організації аграрної партії. Ми раді привітати сумчан на сьогоднішньому нашому празднику, який вже став традиційним. Ми вже це робимо третій рік підряд і бачимо, що все більше і більше людей приходить на наш праздник. Ми підтримуємо нашого сільгосппроизводителя і хочемо, щоб сумчани все більше покупали продукції нашої по більш доступним цінам. У нас на Сумщині производиться більш така екологічна продукція, і люди менше хочемо, щоб люди менше потребляли хімії. Тому що здоров'я наше треба беречь. Представники аграрної партії говорять, такий торговельний майданчик – це можливість придбати якісну продукцію за доступними цінами. Ми преслідуємо цим кілька цілей. Об'єднати в якійсь мірі з нашим участием наше прекрасне село і город, тому що це дві сторони української нації і української душі. Городу без села, як і селу без города, зовсім складно буде в наше час виживати. Тому горожани можуть тут купити прекрасні, екологічно чисті, вкусні, полезні продукти, між прочим, і преимущественно місцевого производства. Я думаю, що всі ми любимо те, що вирощено, ті, хто мають можливість виростити у себе на огороді, в саду, свіжі овочі, свіжі фрукти. Любим приготовленное дома, поэтому также и продукция, выращенная в нашей области, которая, кстати, в последнее время является одним из лидеров аграрной отрасли Украины. Сумчане имеют возможность все это приобрести и с удовольствием попробовать. Тут можна знайти усе, чого душа бажає. На одній із яток – вітчизняні сорти винограду. Black Rose, чорна роза. Прекрасный виноград среднего срока созревания с вкусом розы. Шикарный виноград, просто превосходный. С Турции такого нет. Дальше поехали. Ну, очень похож, но будем считать, что это ландыш. Будем считать, что это ландыш вот такого плана. Светлый, классный виноград с вкусом акации. В этом году очень благоприятная природа. Так называемый сад сумактивных температур более чем достаточно по сравнению, допустим, с прошлым годом. Поэтому для винограда, ну, так скажем, один из хороших годов. Зачем возить с Турции, если в наших Сумах растет очень много винограда? Поверьте, если правильно организовать и закупать, то ну, для нужд, наверное, ну, хотя бы Сум, достаточно винограда в Сумах нашими сумскими любителями выращивается. Смачно дуже, дуже цікаво. Багато видно, що господарі виїхали зі своєю продукцією. Мені здається, чудово. А покуштували виноград, як вам взагалі? Ви знаєте, дещо навіть краще, ніж в магазинах. Вирушив на закупи міський голова. Прийшов на ярмарку купити овочі за дорученням дружини. Дуже гарна атмосфера. Я завжди казав, що такі заходи потрібні, тому що, ну, по-перше, тут можна купити товари значно дешевше, ніж десь в торгових рядах в інші дні, тому що тут з'їжджаються з усієї області саме підприємці, підприємства, які займаються власною справою, саме вирощують продукцію, випускають і производять. Кожен з продавців нахвалює власну продукцію. Постійний учасник ярмарку Олександр частує сумчан ароматним шашликом. Село Байрак приїхало до вас у гості підтримати нашу аграрну партію і, як кажуть, нагодувати її сумчан нашим хорошим шашликом. Липа долина нас всіх знає, дуже хороші мнення про нас. Ну і в Сумах ми не перший рік. І на слідуючу суботу запрошують до аграрного університету, також своєю продукцією. Все домашнє, все чисте і хороше. Підсолоджують ярмаркове дійство досвідчені бджолярі. Придбати бурштинову смакоту про запас радять молоді пасічники. Говорять, мед не лише солодкий, але й дуже корисний. Бджільництвом займаюся 7 років. Починав з одного невеличкого вулика, сподобалося, і зараз маю понад 50 вуликів. Мед
є природнім джерелом енергії і здоров'я людей. Нам дає природа можливість лікуватися цінним цим продуктом. Я на це свято привіз липу, липа акація, гречка, різнотрав'я, соняшник. На мою думку, такі заходи дуже ефективні, щоб бджолярі мали змогу продати свій товар. Тому що оптова ціна дуже низька в Україні і нема можливості продати свій продукт по високодоступній ціні. Про таїнство збирання нектару та різновиди меду пасічники можуть говорити годинами. 10 років займаюся бджільництвом. Мед весь екологічно чистий, зібраний в екологічно чистій місцевості. Кожен день потрібно доглядати за бджолами, слідкувати за чистотою, перевозити бджіл постійно до квітуючих медоносів. Продукт натуральний, без жодних домішок. Екологічно чисті яблука Охтирського краю вирощує за власною технологією пані Марина. Без добавок, без ГМО, натуральний, екологічно чистий. Единственное, брызгаем пару раз, как необходимо, только для того, чтобы не кушал жучок. Ну а так вы знаете полезность яблока. Он полезен, в нем много железа. Горнятку яблока заменяет чашечку кофе. Так что кушайте яблоко и будьте здоровы. Очень вкусно. Ой, сок натуральный. Конечно. Сок без добавления воды и сахара. Хорошая атмосфера, веселая музыка, оптимистическая, радостная. Ну и, соответственно, очень приятно, что есть такие замечательные плоды, яблоки. И по совсем, как говорится, низким, доступным ценам. Любой сорт яблок стоит 5 гривен. Вот я перепробовал уже, какие сорта. Выбрал, вот купил себе уже таких самых красивых. Ну и лучший сорт из всех признанных – это сорт «Амулет». Так что покупайте яблоки, будете здоровы, забудете дорогу к врачу. Окраса ярмарку – гігантські кролики породи бельгійський обер. Малечі від вухастих просто в захваті. Подобається? Да. А тобі як кролики? Хорошо. Кроликов з умах держимо на Ромінській. Це порода обер бельгійський називається. Год мальчику. Цьому 8 місяців. Є молодняк. В общем, держимо різні породи. А скільки взагалі їх? Багато у вас? Пород дуже багато. А кролики багато? Багато. А як за ними взагалі це доглядати? Ну, це все з годами приходить. А чому ви вирішили займатися саме? Ну, це попутно. Люблю їх. А розлучатися з ними як? Ну, як? Я з ними кожен день. Молодці організатори, що організовують такі мероприємства. Дякуємо їм. Організатори продумали все до дрібниць. Розваг тут можна знайти вдосталь. Дитячі аніматори, колоритні фотозони, майстер-класи від народних майстрів. Малеча шикується в чергу, аби сісти за кермо сучасного потужного трактора «Велета». Мені тут дуже круто, мені тут сподобалось. Хорошо, така небольшая квартира, жити можна. Ярмаркова атмосфера надихає народних умільців. Не перший рік мене запрошують ці люди з села, знову ж таки, це сільська партія, і вона ж пов'язана з землею, а наша спілка, я представляю спілку майстрів народного мистецтва, очолюю її. І знаєте, це, мабуть, воно близьке, земля, люди, праця. І я вже не один рік мене запрошують, я залюбки приходжу і показую, працюю, тому то така праця – це чудово показувати село. Тільки що підійшла жіночка, каже, що зараз в селі залишається дуже мало корів. Ну, це, знаєте, це біда наша, нашого суспільства. Я кажу, скоро, може, воно будемо бачити тільки в таких картинках, тому воно і... А що сьогодні ви створюєте? Ну, розкажіть. А сьогодні, ну, така в мене була задумка, ви знаєте, це дитинство моє, босоноге. Це, ну, знаєте, ми на всі... приходили до всяких там забав, це я хочу кататись на кабанці, ну, така тема. Я сьогодні представляю писанкарство,
вироби мої ви бачите на столі. Також поруч з писанкарством я представляю традиційну бісерку. Це теж різновид писанкарства. Ну, трішки стараємося якось. Розкажіть, як вам атмосфера взагалі, настрій? Дуже гарно. Весело, гарно. Я дуже рада, що маю змогу представити свої вироби. Це дуже рідко буває. І я дуже рада, що люди можуть подивитися на мене, я на людей, якісь прийняти, можливо, взяти якийсь опит у інших людей. Тому я дуже рада приймати участь в таких заходах. Побільше б таких заходів, я думаю, всі майстри були б тільки раді. Господині охоче заповнюють власні кошики різними смаколиками. Свіже, якісне, а головне – доступне за ціною сумчани купують залюбки. Очень интересно, очень как-то так все живенько, новенько. Вообще хорошо, что организовывают такие мероприятия для людей. Винограду купили, гарного меду. Як для... взагалі тут? Хороша атмосфера, гарна, дуже гарно. Дякуючи аграрній компанії, я вважаю, що такі мероприємства повинні часто проходити для наших сумчан. Ми взагалі потрапили випадково з сином, але дуже і дуже вирішили, що ми тут залишимося, побачимо. Тому що я рахую, що і для дітей, і для кожної людини це надихає, це змушує нас замислитися, що ми живемо в такому місці. Ми прийшли з дитиною, побачили всі ці інсталяції, це вражає. Як завжди свято, нам подобається. Ми вже тут не перший рік, а третій ми тут на цьому фестивалі, на цьому такому святі аграріїв. Тому нам все подобається. Зараз підемо на сцену співати, а потім отут фотографуємося, святкуємо. А скажіть, ласка, самі вже встигли поярмаркувати? Поярмаркували. Дівчата вже винограду набрали. Товариство «Ланеска», що працює на території нашої, її очолює сам Сергій Карпенко. Ми вдячні йому за те, що він нас сюди запрошує, що він працює з нами. Теплу та радісну атмосферу свята відвідувачам «Агродня 2018» дарують творчі колективи Сумщини. Вибуцька й Горслиця біжать у Дніпро, між ними лежить.